Ми вітання у прямому ефірі. Випуск новин «Факти» у студії. Я Катерина Булучова. Сьогодні у Київському райсуді Одеси відбулося чергове судове засідання по справі Петроса Саркісяна, колишнього директора дитячого табору «Вікторія», у якому минулого року сталася пожежа. Тоді в ній загинуло троє дівчат. Цього разу слухали свідчення потерпілих дітей у режимі відеоконференції. На допит з'явились дві дівчинки: 13-річна Ольга Задоріна, яка в ту ніч стрибала з другого поверху палаючої будівлі табору, внаслідок чого вона отримала травму хребта, та 14-річна Катерина Ципріанович, яка стрибала з другого поверху разом з Ольгою Задоріною. Скажіть, будь ласка, були ли у вас проблеми з водою, з електричеством, з дверями там в номері, в кімнаті, де ви жили? В принципі, проблем не було, крім того, що вода била з кого. Особливо ми це замітили в останній день. Вы говорите, это было в конце, когда вы уже перед пожаром? Да, перед пожаром, прямо в этот вечер. В этот вечер. А скажите, пожалуйста, а вечер, который был до, она билась током или нет? Ну, было, что она билась, но это было не настолько выражено, как в последний день. Скажи, пожалуйста, вот когда била током, ты сообщила кому-то из взрослых? Я не сообщила, потому что все комнаты об этом говорили, только взрослые знали об этом. Током билось по всему корпусу? Да. Наразі судове засідання продовжується. Там розглядають прохання захисту обвинуваченого Петроса Саркісяна про обрання йому запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. За словами адвокатів, Саркісян має проблеми із серцем і обвинувачується у ненавмисному злочині. Тож цілодобового домашнього арешту для нього буде достатньо. Нагадаємо, колишнього директора табору обвинувачують у порушеннях правил пожежної безпеки, які призвели до тяжких наслідків. Яке рішення ухвалив суд, дивіться у наступних випусках фактів. У Київському театрі імені Івана Франка відбувся благодійний концерт «Диво». Під час нього збирали кошти для родини 35-річної одеситки Ольги Подусової, яка всиновила 11 дітей. Близько 100 тисяч гривень направлять на завершення ремонту нового будинку Ольги у місті Роздільна Одеської області. Сьогодні про те, про тих героїв, про тих людей, які... Ольга Подусова приїхала до Києва разом зі своїми 11 дітьми. Прийшли в сім'ю, але сприймати їх як своїх. На благодійному концерті виступили всиновлені Ольгою Подусовою діти. З малюнків всиновлених дітей влаштували виставку. Роботи продавали за ціною від 100 гривень. Одного дня ми з командою побачили історію Ольги Подусової та її родини. І порадившись, ми вирішили допомогти. На концерті майже 300 людей. Ми змогли зібрати за останніми підрахунками близько 100 тисяч гривень на добудову будинку. Олеся Ігошина, Поліна Орлова, Володимир Вістяка. Факти. У адмінбудівлі облради на вулиці Канатній, 83, проходить виставка проєктних робіт пам'ятника Героям Небесної Сотні. У вестибюлі на другому поверсі можна ознайомитися із 16 роботами, а також віддати свій голос за ту, що сподобалася найбільше. Проголосувати також можна онлайн на сайті Одеської обласної ради. Експозиція триватиме до 31 липня. Після цього журі визначить переможця. На цих кадрах ви бачите проєкти майбутнього пам'ятника.
мое мнение, вот этот вот памятник самый замечательный вариант. Мне он понравился больше всего. Мне в нем понравилась лаконичность и не привязка к символике. А мне вот это вот нравится вот больше. В Українському академічному театрі пройшов захист дипломних робіт випускників Одеського театрально-художнього училища. Результати свого навчального шляху до уваги глядачів представили студенти, які навчалися за спеціальностями художники-гримери та художники-костюмери. Захист дипломних робіт випускників театрального художнього училища проходив у форматі дефіле. Сегодня у нас большой праздник для учебного заведения, для наших выпускников, студентов, для всех преподавателей и, конечно же, для родителей. Костюмы – это наше, так сказать, достояние нашего училища, они бесценны, и, конечно же, они хранятся в фондах училища. Мы показываем и участвуем в различных мероприятиях, потому что такой красоты, как в наших фондах, невозможно найти нигде в нашей стране. Это единственное училище, хочу добавить, которое готовит подобных специалистов, будущих младших специалистов в области театрального искусства, театра, кино и телевидения. Катерина для своей дипломной работы обрала образ Роксоланы. Сейчас я нахожусь в образе Роксоланы. Это девушка, которая стала не просто наложницей в гареме у султана Сулеймана, а была роковой женщиной, за которой он ходил. Не она его завлекала, а он хотел с ней проводить время, ему было очень интересно с ней, и он сделал ее своей султаншей. Данный костюм изготавливали примерно 2 месяца, потому что в целом нам дается 4 месяца на изготовление преддипломной и дипломной работы. В якості моделей до презентації костюмів були залучені одеські актори. Сегодня у нас проходит диплом костюмеров, мы согласились поучаствовать по книге рассказу Антуана де Сент-Экзюпери «Маленький принц». Я играю в образе Лиса, а это прекрасная Роза. Только что выступили, очень довольны маленьким дебютом. Очень долго готовились, ходили на репетиции, это были бесконечные примерки, перемерки, но красота требует жертв, и вот наш уже, надеюсь, в скором будет дипломированный специалист Катя Руденко сшила эти прекрасные образы самостоятельно от 0 до 100%. Вот мы очень рады, образы. Что она дала нам возможность принять участие в этом прекрасном действия. Мой образ Турандот из известной оперы. Это образ, как правильно сказать, принцессы, очень темпераментной, очень вспыльчивой. Также мой партнер, вот его образ моего отца. И, в принципе, наша работа составляет в том, что это главные образы к опере Турандот известного постановщика. І, відповідно, ми показуємо характери наших героїв. Серед образів, втілених випускниками училища, герої казок братів Грім, королева Чаклунка та мисливець Перевертень. Також випускники виготовили та презентували традиційні весільні костюми індійських наречених. Завтра у середу, 27 червня, по Одесі та області очікується здебільшого хмарна погода, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вранці пройде дощ із грозою. Вітер південно-західний 5-7 метрів на секунду. Температура повітря в день від 25 до 29 градусів, вночі 18-20 із плюсом. Температура морської води 22 градуси. На цю годину у мене всі новини. Дивіться факти на нашому каналі на YouTube і підписуйтесь на нашу сторінку на Facebook. До зустрічі у наступному випуску.